Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена внаслідок російських обстрілів. Пошкоджені дві останні високовольтні лінії зв'язку з українською енергосистемою. Живлення зникло і вимкнулися всі 20 дизельних генераторів, яких вистачить на 15 діб. Про це повідомила незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна. Якщо щось не спрацює з дизель-генераторами, то може початися тяжелая авария с расплавлением активной зоны по типу Фукусимы. Они поставили средства радиоэлектронной борьбы на крыше сейчас энергоблоков запорожских, ну, типа для борьбы с дронами, как они называют, да? А вот, ну, строят самовольно на площадке сухого хранилища отработавшего топлива, как что-то строят, не пускают туда ни четырех экспертов МАГАТЭ, которые на площадке сейчас находятся. За словами Ольги Кошарної, чергове відключення атомної електростанції – це спроба шантажу, аби українська влада пішла на переговори. Тиснуть представники Російської Федерації на працівників станції, вдаються до катувань, каже Ольга Кошарна. Російський воєнний ФСБ задержала главного інспектора ЗАЕС по ядерної радіаційної безпеці, в наручниках куда-то повело. Несколько сотрудников, два месяца ничего не известно, в частности, из электроцеха. Вот. То есть вот эти пытки и издевательства над людьми, они заставляют подписывать контракты, задерживают вообще по самым абсурдным поводам, за переписку украинской в телефоне, за использование сим-карты Киевстара –